ефірі студія «Репортер». Вітаю, я Віталій Хемій. Говоримо сьогодні про проблематику, пов'язану з міською радою ветеранів труда, ветеранів Збройних сил. Ось так у мене голова міської ради ветеранів В'ячеслав Олександрович Добровольський. В'ячеславе, вітаю вас. Радий бачити вас. Вітаю. Говоримо сьогодні не тільки про проблематику, говоримо взагалі про суспільну діяльність важливого такого органу, такого суспільного органу. Чим зараз живе Рада ветеранів, люди поважні, люди, які ми завжди бажаємо здоров'я, чим зараз живуть? Ну, вони виконують свої статутні обов'язки, а статутні обов'язки у них два напрямки мають. Перший напрямок – це соціальний захист членів цієї організації, і другий напрямок – це національно-патріотичне виховання молоді. Тобто вони працюють, кожна первинна організація, їх у нас 160, вони закріплені за школами. І під час, коли буває можливість, вони виступають в школах і говорять не тільки про війну, а говорять про те, як як поводити себе в житті, як жити. Да, як вони ставляться до дорослих, як відбудовували країну і так далі. Різні напрямки виступів ветеранів. Ну, вони розказують те, що бачили, те, що вміють. Такі зустрічі відбуваються, ніхто не чинить опір там, не дай Боже. Опір ніхто не чинить. Я думаю, що тому, що є навіть при попередньому президентові, то теж було постанови, укази, і вони маленька рисочка є, ветерани війни, труда і так далі. Тобто вони виступають перед дітьми, і це, я думаю, місток між майбутнім і то, що було. Таким вже досвідченим минулим. А питання ставить молодь? Є різні молоді люди, комусь може цікаво, комусь менше цікаво, але все ж таки відбувається діалог? Я хотів би сказати, що діалог відбувається в тому, що дуже різноманітне ставлення до історії у нас, і воно політизоване, і тому я хотів би і наголошую про те, що треба, щоб ветерани розказували, як воно було. То це можливо. І, по-друге, військово-наукове товариство у нас є, яке займається, такі брошурки маленькі випускає зі спогадами. Як Рейхстаг брали, як де були під час війни, а також після війни. У нас є ветерани, які чемпіони Європи, 85 років стали там з плавання і так далі. Тобто, щоб вони розказали, як вести здоровий спосіб життя. Це теж напрямок нашої роботи. Також співпрацюєте з ветеранами праці, організація «Поєднує ветеранів праці». Люди, які пропрацювали 40-50 років, теж є чим поділитися, багато такий досвід. Яке ставлення саме до труда? Тому що в нас 21 рік – це такий час легких грошей. Але, я так розумію, люди розуміють, що розказують, що легких грошей не було в їх час. Ну, вони показують, що діди і родичі добивалися всього самі. Вони працювали і тим добивали і квартиру, і якусь машину, і якусь дачу. Це все було не зразу, не в один день, а шляхом важкої праці. І щоб показати дітям, що треба працювати над собою, тоді це можливо якимось чином стати на більший рівень, вищу ступень соціальної. Такі драбини, соціальні драбини. Соціальні драбини. Так, називаємо так, на соціальні сходи. Люди похилого віку, вони не тільки поваги потребують, а в них є такі життєві потреби. Це і нормальні пенсії, це і доступні ліки. Я так розумію, що ви це питання неодноразово ставите на зустрічі з можновладцями, з людьми, які питають, а що потрібно саме там Раді ветеранів. Можемо розказати кілька слів і про основні проблеми? Ну, хотів би сказати, по-перше, що це питання в двох напрямках вирішується. З одної сторони, наші
депутати, які виходять на Верховну Раду, такі як Сергій Васильович Ківалов, вони допомагають вирішувати питання загальні. Наприклад, питання військовослужбовців, перерахунок пенсій військовослужбовців. Він нам допомагав в цьому питанні. І деякі інші питання. Що стосується міських там питань, то у нас програма, соціальна програма, яку ми вже створили, і вона працює вже 5 років, вона найкраща в Україні. І це ми повинні сказати, що це наші депутати міські, що це наш мер, і що ця програма дуже серйозно діє вже багато років. І у нас збиралися ветерани з усієї України, і вони признали нашу програму найкращою. Тобто є співпраця з управлінням соціальної політики завжди? Ви по сусідству там? Ну, це, по-перше, департамент. Ну, вони вже переїхали, але справа не в тому. Справа в тому, що у нас ми співпрацюємо не тільки з соціальною політикою, а з департаментом медицини, з департаментом внутрішньої політики і культури. Це все всебічні, такі найбільш загострені питання, вирішуємо з ними. Але і нам допомагають депутати міського рівня і рівня обласного і всеукраїнського рівня. Ми виходимо на цих депутатів для вирішення своїх питань. Трохи згодом про взаємодію з депутатами Верховної Ради. Але я так розумію, що зараз ветерани Збройних Сил і праці, вони не почувають себе такими, що залишаються на узбіччі. Життя є, увага є, допомога. Так, можливо, хотілося б більше, але все ж таки є почуття, що ви не одні. Я почуття, є проблеми. От, наприклад, якщо у нас буде нова Верховна Рада, то хотілося б, щоб вони вирішили питання перерахунку пенсії. Закон, щоб був закон. Не просто, щоб це Кабмін вирішував в ручному режимі, а щоб це вирішував, щоб був закон, і Верховна Рада прийняла такий закон перерахунку пенсії для всіх військовослужбовців Збройних Сил України. І цей закон назрів уже давно. І таких законів багато, і про умову закон повинен бути, може, важливо повернутися до 12-го року, як Сергій Васильович приймав цей закон, коли про мову, то треба про регіональні мови. Так, це треба вирішувати. Про регіональні питання. Специфіки, так? Це ветерани також підтримують. Да, ветеранам дуже важко перевчитися на іншу мову. Ну, різні люди, і тому треба до них ставитися з повагою. Я так думаю, що і я думаю, що у нас в місті це є, і до нас ставляться з повагою. У ветеранів є також повага до державної мови, але все ж таки специфіка людей, які зростали. Безумовно. Щодо взаємодії з народним депутатом Сергієм Ківаловим, бачу, що дуже в багатьох таких заходах і 10 квітня, і 9 травня бере участь і запрошує ветеранів не тільки Приморського району. Тобто це важливо для ветеранів така увага, що ну, десь там концерт, десь там такий, поділитися спогадами, поспілкуватися. Така атмосфера важлива для літніх наших людей? Ну, я хотів сказати, що дійсно це так, але хотів би сказати, що от увага, яку приділяє Сергій Васильович до ветеранів, це для нас найважливіше. Але ми знаємо, що він багато зробив і такі питання більш глобальні. Мається на увазі, от колись військово-наукове товариство ще в 2007 році, 2009 роках говорило про збереження оперативного командування, про те, що незахищені кордони у нас, на той же Крим, Бессарабія і так далі. І він ці питання підтримував нас. І деякі питання пов'язані з ліками, деякі питання пов'язані з соціально-побутові. Побутові, так. Да. Він допомагає. Ну, ми не говоримо про юридичної академії. До речі, я побачив недавно Вінниці, я в Вінниці жив довго, і там теж зробили, по прикладу Сергія Васильовича, юридичну клініку. А ветерани скористуються, наскільки я розумію, завжди, коли проходжу, бачу люди-ветерани, ветерани праці, літні люди, які яким безкоштовно надають послуги, дуже важливе.
дуже важлива така новація свого часу була. Ні, вона потрібна, і я думаю, тим більше в наш час, коли ці послуги коштують дуже дорого. Я сам користувався юридичною клінікою і вважаю, що це потрібно, і що це дуже великий прорив в цьому напрямку. Я думаю, що всій Україні треба так робити, в кожному місті, щоб безкоштовні юристи працювали і допомагали літнім людям вирішити свої питання. А їх багато питань. Під кінець життя питань юридичних дуже багато. Ну, дуже важливо, щоб життя тривало і надалі, і з меншою кількістю проблем. Зараз багато, Вячеслав Олександрович, говорить про нову раду, нове обличчя, молодь. Так, це потрібно, нові погляди. Це ми вітаємо, але все ж таки є розуміння, є такий баланс між молоддю і досвідом. Ви, я так розумію, виступаєте за те, щоб саме Сергій Ківалов представляв цей саме крило досвіду. Нам, розумієте, що нам імпонує? Нам імпонує те, що він живе в Приморському районі, так, що він тут балотується, що багато років, що є солідна людина, до кого можна звернутися. Від в Київському районі так не сталося, тому що там вибрали депутата, а він десь чи захворів, чи де, його не видно. І так далі. А ми знаємо, що є до кого звернутися, і я бачу, що ветерани звертається до Сергія Васильовича, і питання, я думаю, вирішується позитивно. Тобто відкритий депутат свій, відкритий – це по-перше, тому що Живе в нашому місті, в нашому районі, і він знає, чим живе цей район. Тому що я бачив, що прийом громадян відбувається не лише там під вибори, як у деяких кандидатів депутати, але постійно протягом останніх 20 років вже взагалі зустрічі з місцянами відбуваються. Я хотів ще сказати, що нам імпонує те, що він з депутатським корпусом міста співпрацює, і нам важливо, тому що частина наших питань вирішується в місті, і ця соціальна програма, яка ставлена, це вона добре нам допомагає, але нам треба вирішувати питання і в нашому Верховній Раді, тому якраз це співпраця з місцевим керівництвом міста і Сергієм Васильовичем дає позитивний результат, тому що ми тільки місцеві не можуть вирішити всі соціальні питання, треба приймати закони. А закони приймають такі люди, які в Верховній Раді, і тому нам дуже важливо, щоб була людина, яка знає те, що робиться в нашому місті, що робиться в нашому районі. Наскільки я розумію, Рада ветеранів Збройних сил праці підтримує Сергія Ківалова на цих виборах, підтримала, щоб висунути саме кандидатуру Сергія Ківалова. Да, ми збиралися керівництво первинних ветеранських організацій, широке коло людей, і одностайно підтримали його кандидатуру, тому що у нас більшого, кращого калібру, якщо казати по-військовому, немає в нашому районі. Я думаю, що це однозначно. І це логічно, що були і накази свої для кандидата в народні депутати. Один із головних наказів – це відстоювання на рівні Верховної Ради інтересів ветеранів. І якщо вже казати… І співпраця так, з місцевими, з керівництвом. От там є партія «Довіряй ділам» і морська партія. Так. Вони співпрацюють разом, і це дає позитивний результат. Ми теж маємо до кого звернутися і в місті, і в Верховній Раді. Але коли ми кажемо про законотворця Сергія Ківалова, ми також згадуємо, що це один із активних людей, які ініціює закони, які створює закони, тому що у нас дуже багато, на жаль, депутатів, які йдуть там похизуватися, щоб попіаритись. А коли побачиш там статистичні дані, скільки законів запропонував, скількох був сам співавтором, скількох прийняв там участь там, в розмові, там, в аналізі, таких дуже небагато депутатів. І я розумію, що основний з таких наказів до законотворця Ківалова – це саме перерахунок пенсії для людей, які на це заслуговують, для військових наших. Ну, я хотів сказати, що у нас перше в місті заговорили про дітей війни, така категорія. Так. І вперше до Дня Перемоги надала їм невеличку допомогу. І ця допомога йде вже третій рік. І це дуже позитивно. І я думаю, що Сергію Васильовичу треба займатися, ну, коли він буде в Верховній Раді, треба подивитися ще на таку категорію
територію, як ви говорили, не тільки діти війни, а ветерани, не тільки діти ветерани війни, а й ветерани труда, тому що ветерани праці, у нас вроді би як трохи забуті. І закон якийсь є про ветеранів праці, він не працює. Його практично, він такий, що нічого не допомагає цій категорії людей. А ця категорія, вона в майбутньому буде головною. Ось так, такий оксюморон. Ветерани праці є, а закон не працює. Але... Ну, закон не працює, тому що там один позитив, що вони не платять за техосмотр машини, яких в неї машини нема. От і все, всі льготи, яка ця категорія має. А вона працювала по 50 років. Ми почули і побачили дуже багато цікаво про діяльність Ради ветеранів, про проблематику. Я дякую вам, В'ячеславе Оксанійовичу. Бажаю вам здоров'я, вашим колегам. Тримайтеся. І щоб нова Верховна Рада не розчаровувала ні вас, ні ваших колег, ветеранів труда, Збройних сил, поважних людей. Маємо велику надію. Ви дивились студію «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.